11 квітня – міжнародний день визволення в'язнів фашистських концтаборів. Відзначають вже 71-ту річницю повстання в'язнів у нацистському концтаборі Бухенвальд. В Чернігові та області день у день все менше ветеранів і очевидців тих страшних подій Другої світової, розповідає телефоном Ніна Зубок, голова обласного відділення спілки в'язнів жертв нацизму. У дворці хіміків ми вже відмітили, собрання у нас було. У нас недавно було 14 тисяч по області, 100 по городу Чернігову, а швидкими темпами уходять люди, уходять у небытие, і осталось на сьогоднішній день менше вже, 2000, там, ну, 1900, там, отак от, ну, менше 2000 і 200 чоловік по Чернігову.